змінювати цю державу. На етапі підготовки професійної підтримати стипендію. Ця державна підтримка, наскільки вона щира, сьогодні ми бачимо. Багато років ніхто не доходив до того, щоб порушити стипендію. Ну, настали такі часи складні в нашій державі, що в нас учнів початкових класів відмовили їм у безплатному харчуванні. Дітям теж багато негативних моментів принесли оці моменти боротьби за бюджет, за гроші у нашій державі. Такий час прийшов. Нарешті побачили, що у студентів є стипендія. І що ця стипендія сьогодні, ну, цифра така не дуже...